Це кладовище у селі Матвіївка. Місцеві мешканці кажуть, що ритуальна служба встановила жорсткі правила благоустрою цвинтарю. Проте сама їх не виконує. Траву не косять, не прибирають, випилюють на території дерева на продаж. І починається. Викопать могилу. Викопать могилу ви не маєте права. Чому? Ну, не маєте, тому що у нас є спеціальні служби, які цим ділом займаються. Пам'ятник не можеш поставити сам. Іди їм плати. Заїхав поміняти плитку, не можу поміняти плитку. Там дві плитки після того, як зробили, встановили, вони там, браковані були. Поміняти не можеш, обращайся в КПРитуал. Біля кладовища купи сміття. Є воно і на території самого цвинтаря. Деякий непотріб вивезли до лісосмуги, яка знаходиться поряд. Також невідомі випиляли перші кілька рядів цієї лісосмуги і завалили її територію гіллям, камінням, старими хрестами й іншою поховальною атрибутикою. В течение многих лет уже я неоднократно... Протягом багатьох років я ставлю питання директору комунального підприємства «Ритуал» на сесіях місцевої ради. Привселюдно. Чому гори сміття навколо кладовища? Його не вивозять, часто спалюють. Немає відповідного місця, куди все це має вивозитися, чи де це мають утилізувати. А люди бачать гори сміття і своє туди вивозять, навіть будівельне. У КП «Ритуал» телефоном повідомили, що на Матвіївському цвинтарі надають послуги дві приватні фірми. Проте окремих огороджених місць, майданчиків чи сміттєвих баків для збору чи утилізації сміття на території обох частин кладовища немає. Утилізуємо, не вистачає просто фінансів. Утилізуємо, але фінансів не вистачає. Всього 40 тисяч на рік. Ще й місцеві туди у лісосмугу возять. Працюємо, боремося. Третю частину сміття вже вивезли. Персонала нема. Найближчим часом маємо завершити. Щодо спилу дерев на продаж, то чорні лісоруби, не ми. Ми навіть там на в'їзді купу трави та гілля поклали, аби не могли заїхати. Та марно. Хтось туди ще й вінок почепив. Щодо монополії, копання могил та іншого. Нас плутають із сусідами. Тут дві компанії. То в нашій службі все робити дозволяємо. Із узгодженням, але можна. А от наші колеги, ритуальна служба іншої сільської ради, в них інші правила. Журналісти Суспільного наразі дізнаються, хто власник другої ритуальної фірми, що працює на цьому цвинтарі. Аби з'ясувати особливості утилізації сміття та умови договорів на поховання. Олександра Давиденко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.